ни жены, ни внуков не дождался. Только одного. Ой, боже мой, я уже не знаю, что говорить. Ой, боже мой. Ой, я не знала, что у меня такое будет. Я думала... Пожалуйста, я вас прошу, сделайте. Это я говорю, украинская жінка. Украинская жінка, мать двоих детей и внука. От всех жен прошу и матерей, сделайте мир на земле, чтобы не было горя никогда никому. Никому. Ни украинцам, ни русским, ни всей земле, планете всей. Я прошу, я хочу свет, я хочу жить. Все хотят жить хорошо. Где у меня радость? У меня нема радости, ни у кого радости нема. She has a screenshot. I also saw the picture on Twitter. On the screenshot, we see her. Be able to give their dead some dignity and some respect. Під час окупації помирали люди. Багато людей були в машинах, які намагалися евакуюватися. Багато було просто від вибухів чи вистрілами вбиті і лежали на вулиці. Морг був забитий. Поховати людей на кладовище не було змоги, тому що до кладовища фізично не можна було доїхати. Розстріляли мирну цю поховальну процесію і на цьому все завершилося. Багато людей, які померли, вбиті, похоронені біля будинків, в городі, десь там на майданчиках і так далі, тому що навіть довезти сюди не було ніякої можливості.